Києві відбувся різдвяний обід для безпритульних. Місія Caritas Spes Україна спільно зі згромадженням місіонерів облатів непорочної Марії вже 10 років поспіль організовує різдвяні обіди для бідних і бездомних Києва, щоб також і на свята не залишити їх самотніми. Цього року на різдвяний обід прийшло більше 120 людей. На різдвяний обід завітав президент Caritas Spes Україна отець Петро Жарковський, який співав колядки з підопічними і молився за них. Місія Caritas Spes Україна дякує жертводавцям і волонтерам, завдяки яким цей різдвяний обід став можливим. Український католицький університет влаштовує святвечір для безпритульних. УКУ запрошує людей у потребі 6 січня цього року на святу вечерю. 26 років поспіль у надвечір'я Різдва Христового спільнота УКУ організовує у Львові благодійну акцію «Вифлеємська гостина» – святвечір для самотніх та бездомних львів'ян, а також доставляє святкові обіди для пацієнтів лікарень. Цьогоріч організатори Вифлеємської гостини очікують близько 150 людей у трапезній УКУ. Ще по 100 наборів планують передати пацієнтам обласної клінічної психіатричної лікарні та волонтерам спільноти Святого Егідія, які роздають їжу людям у потребі на околицях міста. 6-та велика коляда в архієпископа Мечислава Мокшицького. У Львівській митрополичій курії Римо-католицької церкви від 3 до 5 січня цього року відбувалася 6-та велика коляда. Традицію колядувати в палаці львівських митрополитів архієпископ Мечислав Мокшицький започаткував 7 років тому. Цього року у великій коляді взяли участь близько 1500 осіб. Вони перебували великими і маленькими групами з різних куточків львівської архідіецезії. Вірні вирушать маршем до Рима, щоб просити папу врятувати триденську месу. Католицька асоціація «Лавоє Ромеїн» збирає листи вірних, відданих традиційній літургії, щоб доставити їх до Ватикану наприкінці весняного маршу, який з'єднає дві європейські столиці. Вірні мобілізуються, щоб переконати папу Франциска пом'якшити обмеження, які випливають із його «Мото Пропріо Традиціоніс Кустодес» про традиційну літургію. Процесію очолить група матерів-священиків, стурбованих майбутнім своїх синів, покликаних служити традиційну месу. Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування.